520 охочих стати поліцейськими за першу годину прийому документів. Такий новий рекорд набору у патрульну поліцію. У Полтаві стартував відбір кандидатів, і це вже 17-те місто України, де розпочали набір або вже діють підрозділи поліції. Від ранку біля столів для реєстрації черги. Служити в поліції прагнуть і хлопці, і дівчата. Працівники приймальної комісії кажуть, така активність полтавців перевершила всі їхні сподівання. Прийшло велике кількість людей, як парні, так і дівчат. Прийшли представники різних професій. Інтересуються в основному, що буде входити в обов'язки нової поліції. Інтересуються, звісно, заробітною платою, соціальним пакетом, яка буде захищеність соціальна у нових поліцейських. Олеся Литвиненко має дві вищі технічні освіти, але про роботу поліцейського, каже, мріяла з дитинства. Я вважаю, що це важка робота. Потрібно бути дуже зосередженим, відповідальним, вміти психологічно знайти підхід до людини, з якою спілкуватися. Але я вважаю, що це дуже потрібна робота на даний момент, в даній ситуації, яка в нас зараз в країні. Треба підтримувати людей. Людмила Шевченко – поліцейський зі стажем 3 місяці. Охороняє порядок на вулицях Києва, але вже може порівняти ставлення людей до міліціонерів та поліцейських. Раніше до міліції, наприклад, страшно було підійти і спитати, як кудись там пройти. От підходив з опаски. Зараз поліцію дуже всі хвалять, от мої всі знайомі говорять, навіть ті, хто приїжджають в Київ, там не знають дорогу, підходять до поліції, їх проводять там кудись і говорять. От раніше до міліції, коли підходили, міліція могла ще й оштрафувати там за щось до даїшників. Зараз всі дуже довольні поліції. Лише за першу годину виявили бажання поповнити лави поліцейських 520 полтавців. Така активність – рекорд для України, сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. А щоб служити було престижно, обіцяє гідну зарплату патрульним поліцейським – від 8 до 10 тисяч гривень. Загалом конкурс, дорога громада, в цілому по Україні десь близько 1 до 20. Тобто на одне місце поліцейського претендує в середньому 20 громадян. Треба пройти тести, треба пройти тренування. І саме основне, треба мати нову філософію спілкування з українцями, саме така філософія, яка зараз є в багатьох містах України. Така конкуренція, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ, дає змогу відібрати до патрульних підрозділів найкращих. Головне – ваша довіра на їхній відповідальності совісті. Це фундамент. Заяви від охочих стати поліцейськими прийматимуть до 12 жовтня. Потім відбудеться конкурсний відбір і навчання. А вже в лютому нові поліцейські розпочнуть патрулювати вулиці Полтави. Володимир Непейпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.